відбувається, так. Що відбувається? Зараз відбувається виступ, який став результатом, передвічний виступ, який став результатом наради сотників Майдану. Просто громадянська війна, яка була, і під час якої були протестні настрої, і після якої, власне, і впав громадський попит на отакі заходи, то вона перетворилася вже у війну, ця громадянська війна, у війну міжнародну. В латентній фазі зараз війна міжнародна відбувається, але вона переходить до активної стадії, вже є свідчення про те, що бронетехніка нібито входить у на східних регіонах, вже бачили бронетехніку. Народ просто не може... Російську? А? Російську бронетехніку? Невідомо, яка бронетехніка, але вона йде по напрямку до Києва. Наскільки це підтверджено, велика вірогідність фейку. Але вже зараз народ не може терпіти і чекати, доки влада, яка бездіє, яка на нашому орбі прийшла до влади, ці політикани. Народ не може терпіти того, що влада мовчить, влада займається своїми політичними іграми. От, і вже зараз робить нових політв'язнів з тих, хто піднімає голову. От, наприклад, мене 2 тижні протримали в тюрмі, от, по сфабрикованій справі Аваков заявив про те, що Гаранін Владислав являється злочинцем, ще не доведено це було, але він вже це заявив. От, мене катували, з мене вибивали свідчення, які свідчення з признання злочину, якого я не здійснював. От, Аваков зараз, це ставленик нової влади, який отримав завдання просто прибирати конкурентів з народу, прибирати конкурентів влади з народу, прибирати майданівців, які є активними, які готові підняти голову і не опускати. І от я не останній, хто буде по сфабрикованій справі заарештований. Сашка Музичка з Білого вбили, Василя Сергійчука, активіста Автомайдану, лідера Автомайдану, журналіста вашого колеги. Вбили його, знайшли в наручниках, браслетах, закатованого в лісополосі. Я не останній, тобто мене теж хотіли, мабуть, прибрати, але ну, щось у них не склалось, карта не лягла. Але мене достатньо катували, я не останній, бо будуть пресувати по сфабрикованих статтях. Це робиться для того, щоб прибрати майданівців. Аваков, роблячи нових політв'язнів, щось нічого не робить, тобто з патріотів нових політв'язнів, нічого не робить, щоб зупинити інтервенцію, зупинити дії сепаратистів. Вже зараз віддаються накази по Міністерству внутрішніх справ не протидіяти захопленню сепаратистами адміністративних будівель на східні, в східних областях. І навпаки, даються накази зупиняти автобуси активістів, які їдуть туди із заходу, з центру на схід, щоб зупинити інтервенцію, зупинити сепаратизм. Затримуються люди, катуються. Цілі автобуси затримуються, катуються, відправляються на Київ або залишаються за стінами. От, от що робить Аваков і Наливайченко. Їх просто ці люди, які достойні відставки не більше. Їхня компетентність для мене дуже сумнівна. От, ця влада всіляко зараз бореться за те, здійснення своїх політичних амбіцій, бореться з самим народом. Тобто ми привели ворога до влади. Дякую.